Субота, 27 червня, на календарі, як завжди, на цю годину. Телевізійні новини Миколаївщини в ефірі телеканалу «Миколаїв». В студії працює Володимир Лисюк. Доброго здоров'я. І спершу про головні теми коротко. Миколаїв з робочим візитом відвідав міністр охорони здоров'я України Олександр Квіташвілі. Посадовець зустрівся з місцевими можновладцями, колегами-медиками та відвідав дві профільні установи. В Очакові відбувся чемпіонат з плавання на першість 73-го морського центру спеціального призначення Військово-морських сил України. У басейні імені відомого на весь світ плавця у стилі батерфляй Семена Бойченка зібрались представники Баштанської та Очаківської військових частин, міліціонери, спортсмени із акватлону та Баштанського клубу плавання. А у Миколаївській обласній бібліотеці для юнацтва в рамках бібліотечного циклу «Територія творчості» пройшла арт-толока «Холодною музикою живою, твій голос чую». Бібліотека представила глядачам вернісаж робіт Алли Шполянської. Негода залишила без електрики жителів 77 населених пунктів України. Дісталося і Миколаївщині. У ніч з 26 на 27 червня внаслідок ускладнення погодних умов, сильні зливи, шквальні пориви вітру, через спрацювання автоматики захисту лінії електропередачі у 5 областях України сталося знеструмлення 77 населених пунктів. Зокрема, в Чернігівській області було знеструмлено 41 населений пункт, у Київській – 12, у Сумській – 11, у Луганській – 8, у Черкаській – 5. Постраждала і Миколаївщина. Станом на 17 годину 27 червня на телефон кол-центру «Миколаївобленерго» надійшло 750 дзвінків споживачів стосовно відключення електроенергії. Найбільше – з Первомайського, Вознесенського, Жовтневого, Миколаївського, Новобузького районів та міста Миколаєва. Відключення відбувається через спрацювання автоматики та обриви повітряних ліній електропередачі. До робіт з відновлення електропостачання населених пунктів залучено бригади «Обленерго». А синоптики тим часом прогнозують дощову та вітряну погоду ще й на неділю. Втім, негода не завадила міністру охорони здоров'я України Олександру Квіташвілі відвідати Миколаїв з робочим візитом. На його початку – традиційна протокольна зустріч з місцевими можновладцями та спілкування з колегами. Детальніше далі. Програма робочого візиту передбачала декілька важливих зустрічей. На початку Олександр Квіташвілі поспілкувався з представниками Миколаївської облдержадміністрації. Міністр охорони здоров'я цікавився ситуацією в медичній сфері та типовими проблемами цієї галузі на Миколаївщині. Сьогодні легально лікарні не можуть отримати гроші від страхової компанії. По-другому сейчас невозможно. Опять-таки коррупция. Да, конечно, это коррупция. Это все коррупция, это все такие непонятные такие схемы, поэтому надо все это менять. На думку міністра, невеликі за масштабом області України швидше переходитимуть на страхову медицину. Обговорення медичної реформи пан Квіташвілі продовжив на зустрічі з медиками. Одне з найболючіших питань – це низька заробітна плата медичних працівників. Изменения в зарплате медиков настанут сразу, улучшения пойдут, как только исчезнут такие понятия, как полторы ставки. Такого не существует нигде в мире, так как нет трудовых книжек, кстати, с которыми меня спрашивали, кого книжку, у вас нету. А как у вас нету? Ну, сказали, вот нет, должна, нету. С 90-х годов нету, будет трудовых. И страна живет нормально. Також запрошені медпрацівники ставили питання про індексацію для лікарів. Эти изменения в системе финансирования как раз нас отводят от проблем индексации и так далее, и так далее. Если мы это сможем сделать быстро, то вопрос индексации, в принципе, уже становится второстепенным, правильно? Медична реформа передбачає перехід закладів охорони здоров'я на контрактну основу, ведення електронної системи охорони здоров'я, правильний розподіл функцій первинної медичної допомоги. Пан Квіташвілі запевняв, що це не міністерська реформа, а загальногромадська. Для покращення роботи та продуктивного діалогу буде відкритий онлайн-зв'язок та гарячі лінії. Адже без ефективного реформування, на думку міністра, від медичної системи нічого не залишиться. Анна Бурейко, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. Впродовж візиту Олександр Квіташвілі поспілкувався з миколаївськими журналістами та відвідав два медичних заклади – пологовий будинок номер 1 і Миколаївську обласну лікарню.
Брифінг міністра охорони здоров'я розпочався із запізненням. Миколаївські активісти вимагали термінової зустрічі з чиновником. Озвучені ними факти Олександр Квіташвілі пообіцяв взяти під особистий контроль. Я отримав від них письменне обращення, там є конкретні факти, звісно, ми будемо на ці факти реагувати, перевіряти, це точно. Натомість миколаївських журналістів цікаве питання – проблеми більш наближені до реалій життя. Передусім йшлося про необхідність будівництва в Миколаєві перинатального центру. За погодженням із головою облдержадміністрації та начальником управління охорони здоров'я знайдено компромісне рішення. На цей момент, поки у нас не з'являться такі, в общем, серйозні гроші, щоб фінансувати будівництво такого окремого перинатального центру на рівні обласної лікарні, правильно? Будет делаться отделение, которое перинатально, которое в принципе хватит на те количество родов, которые есть в области. Держава через цільові програми має забезпечувати медичну галузь – основний меседж міністра. Додатково він робить акцент на облаштування автомобілів невідкладної допомоги GPS-навігаторами. Система диспетчеризации неотложной медицинской помощи, скорой помощи – это как раз то, что нужно. Потому что в области, которая по километражу очень большая, расстояния большие, надо правильно распределять маршрут пациентов. Мы будем на это находить деньги, у нас есть и донорская помощь, и, надеюсь, следующего года бюджетные деньги, чтобы выстроить правильную систему координации неотложной скорой медицинской помощи. Майбутня формула української медицини за Олександром Квіташвілі – мікс страхової та державної. Это будет микс страховой медицины, государственной программы центрального или федерального такого назначения. Это невозможно. Нету страны, которая только по одному пути идет. Это должна быть смешанная модель, которая подойдет Украине. Это невозможно, чтобы мы там взяли и копировали из какой-то страны. Мы будем выстраивать модель, которая будет самая правильная для этой страны, исходя из географии, количества людей, распределения географии и так далее. Так что на 100% я могу сказать, что это будет смешанная модель с государственными деньгами, естественно, и со страховой медициной точно. Павло Москальов, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших тем. Група депутатів Європарламенту на чолі із колишнім міністром закордонних справ Естонії Урмасом Паєтом запропонували призначити спеціального представника євроспільноти в Україні. З відповідною пропозицією ініціативна група звернулася до Верховного представника Євросоюзу з питань зовнішньої політики та політики безпеки Федеріке Могеріні. Умас Паєт стверджує, що цей крок стане політичним застереженням для Росії. Зокрема, призначення спецпредставника доведе, що ЄС і надалі підтримуватиме Україну в напрямку впровадження реформ та, що найголовніше, у справі мирного врегулювання конфлікту на Донбасі. В свою чергу, президент України Петро Порошенко із нагоди річниці підписання угоди між Україною та ЄС заявив, що наша держава і досі сподівається на розширене співробітництво у рамках впровадження необхідних програм. Денис Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Перебіг адміністративної реформи, стан збирання озимини та передача сільських будинків культури і бібліотек на баланс селищних рад, доцільність утримання блокпостів, перемонт доріг державного значення. І це далеко не повний перелік питань, які обговорювались під час прес-конференції голови Миколаївської обласної державної адміністрації Вадима Мерікова. Прес-конференція розпочалась з аграрного звіту губернатора. Станом на 25 червня в області врожай зібрано вже на 6 тисячах гектарів землі, а його кількість перевищує минулорічні показники на 15%. Голова Миколаївської облдержадміністрації Вадим Мєріков сподівається на позитивну тенденцію і надалі, хоча працювати доводиться у посиленому режимі. Сьогодні немає зама у мене по аграрному сектору, але в той же час приходиться додатково працювати і мені, і першому заступнику. Але в той же час економимо бюджетні средства на заробітній платі. До речі, про гроші. На найближчій сесії обласної ради відбудеться розподіл перших зароблених 40 мільйонів гривень. Це гроші від податкових зборів. Переважній більшості вони підуть на медицину, дошкільну та шкільну освіту. Також буде розглянуто питання фінансування програми профілактики злочинів. Торкнулися питання ремонту доріг. Через брак коштів, а він буде ямковий. З обласного бюджету виділять понад 12 мільйонів гривень на відновлення Снігурівського, Березанського, Баштанського та Очаківського напрямків. На запитання ж представників засобів масової інформації стосовно покращення якості життя, Вадим Мєріков нічого конкретного не відповів. Просто навів приклад.
в Грузии, для того, чтобы вот Грузия стала такой, как она есть сегодня, им необходимо было более 5 лет. Польше 8 лет. Другий етап – впровадження реформ сповільнюють чиновники на місцях. Саме вони звикли до своїх посад, бояться нововведень, адже доведеться або працювати, або звільнювати крісла. Я був в деяких селах, і там сільський голова з 87-го року, з 93-го року руководить селом. Ні одної лампочки немає, водопроводу немає. И даже не пытались этого сделать, да, то есть, ну, вот спрашиваем, а что, какой у вас бюджет? Ну, я образно там, приблизительно говорю, 420 тысяч, молодцы, хорошо, а скажите, сколько у вас уходит на администрирование? 389. Так извините, а как вы будете развиваться? Питали Керманича області і про його політичні уподобання. Зокрема, цікавили партії та кандидати, яким надаватиметься перевага Вадимом Меріковим на виборах у жовтні. Проте голова Миколаївської облдержадміністрації зауважив, що допомагати під час передвиборчої гонки нікому не буде, а особистий вибір робитиме із урахуванням програм гіпотетичних мерів. Денис Іванов, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. З 1 липня набувають чинності норми закону України про внесення змін до Податкового кодексу від 28 грудня 2014 року. Ними передбачено обов'язкове використання реєстраторів розрахункових операцій платниками єдиного податку другої та третьої груп. Представники миколаївського бізнесу, занепокоєні наслідками цих нововведень, ініціювали зустріч з народними депутатами Миколаївщини для обговорення нагальних проблем. На зустріч були запрошені всі народні обранці від Миколаївської області. Але знайшли час для спілкування з підприємцями лише Артем Ільюк та Андрій Вадатурський. Голова регіональної ради підприємців при облдержадміністрації Олена Герасимчук розповіла про основні проблеми миколаївського бізнесу. Сьогодні найбільше хвилюють підприємців питання обов'язкового введення контрольно-касових апаратів. Витрати, пов'язані з цим, для дрібних суб'єктів господарювання можуть стати непосильними. Лише вартість реєстратора складає понад 7 тисяч гривень, а його обслуговування коштує ще кілька сотень на місяць. Ми всі жили в очікуванні того, що ті закони, які були прийняті нашим Верховним Советом в кінці минулого року, і більшість з них, які потягнули тяжкі наслідки для бізнесу, вони ряд із них вступають в силу з 1 іюля 2015 року. И в связи с этим было, бизнес ожидал полгода, что все-таки что-то изменится. Олена Герасимчук звернулася до народних депутатів з проханням більш зважено підходити до змін у законодавстві і враховувати при цьому думку підприємців та громадськості. У відповідь Андрій Вадатурський нагадав, що півроку тому подібне... Президент плохой, прем'єр-міністр плохой, депутати плохі. От нам потрібно змінитися самим в першу чергу. Я просив, напишіть на бумагі, є проблема, опишіть її. Якщо ви бачите рішення, напишіть. Це просто ускорить цей процес. Зі свого боку, Артем Ільюк запропонував обрати одного представника з міжфракційного парламентського об'єднання «Миколаївщина» для вирішення проблем підприємців нашої області. Ви виберете одного чоловіка, який буде працювати непосередньо з вами по конкретним питанням. Хто більше розбирається в цій темі? Тому що депутат не може бути спеціалістом во всьому. Головний спеціаліст – це ви. І орієнтуватися ми будемо на вас. Закрепляйте человека, который постоянно с вами на связи, постоянно работает. Мы мобилизуемся в Раде очень быстро. За підсумками зустрічі було вирішено створити робочу групу з підприємців, експертів, представників громадськості, яка напрацює низку пропозицій щодо внесення змін до законодавчої бази. Більш докладно про введення контрольно-касових апаратів та пов'язані з цим проблеми дивіться наступної середи у програмі «Ракурс». Олена Пономарьова, Сергій Єрмаков, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. До 2018 року новий корвет для українських військово-морських сил має бути добудований. Про це, зокрема, йшлося на попередній презентації концепції розвитку вітчизняного військово-морського флоту. Детальніше у сюжеті Федора Бондаря. Концепція розвитку українського військово-морського флоту передбачатиме, зокрема, збільшення кількості кораблів утричі. Документ в стадії розробки, але певні принципові положення днями озвучив заступник начальника штабу Військово-морських сил Збройних сил України контр-адмірал Дмитро Таран. Основний варіант, ми так і назвали це варіант по-українськи, стримування і оборона.
это тот вариант, который вызначает оптимальное количество сил и средств, необходимых нам для защиты интересов. А интересы – это и захист судноплавства, это и сопровождение, перевозка грузов, это основное – это отражение агрессии с морского направления, потому что я вам хочу сказать, что Российская Федерация, она не отказывается от дальнейшей агрессии Украины. Водночас створюється державна цільова програма розвитку озброєнь та військової техніки Збройних сил України до 2020 року. Днями відбулось засідання Ради національної безпеки і оборони, на якому розглядались найближчі плани в діяльності вітчизняного оборонно-промислового комплексу. 80% продукції, яка необхідна для корабля, вона може вироблятися на Україні. Соответствующим, звісно, фінансовим вливанням в эту судостроительную залозу. И вот корвет наш новый, который мы все-таки должны построить, и сейчас уже эта поддержка на уровне и кабинета министра, и президента, она одобрена, и мы думаем где-то к концу 17-18 года получить новый корабль. Дмитро Таран підкреслив, якщо сьогодні не взятися за оновлення корабельного складу українських ВМС, років через 10 флоту у нас просто не буде. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївці мали унікальну можливість стати співавторами написання картини. На виставці робіт місцевих художників добре відомого Влада Гур'єва та талановитої Ірини Кирильчук. Ідея створити картину колективно належить Владу Гур'єву, художнику зі стажем, відомому не тільки на Миколаївщині, а й по всій Україні та за її межами. Звичайно, перші мазки майбутнього шедевру зробив сам автор, намалювавши карту нашого міста золотими кольорами. А потім всі присутні могли долучитись до творчого процесу. Ми будемо сьогодні писати роботу, яка всі в місті будемо писати роботу, яка називається «Золотий бук». Я думаю, що кожен, хто почувствует вот себя творческим сегодня художником, потому что мы вместе будем создавать. Каждый поставит свою подпись или свое имя, или имя своих друзей в том месте, где ему нравится в городе, вот на этой вот карте, которая нарисована. Створення нової картини було приурочене до виставки робіт талановитої художниці Ірини Кирильчук. Аби підтримати колегу, Влад Гур'єв представив і свої картини. Ірина ще з дитинства захоплювалась малюванням, пише душею. Це перша виставка художниці. Картини виконані у змішаній техніці. Творчо надихнули на її створення древні руїни Ольвії та Херсонесу, ізотерика. Хотіла показати красоту в інтерпретації людського тіла. Ми зараз живемо в 21 веці, і що потрібно не боятися експериментувати, змішувати техніки. Тобто я сьогодні представляю змішану техніку. Ну, в основном, и стилизацию, и символизацию. Выражала выражение символами. Підтримали миколаївських художників декілька благодійних фондів. За словами організаторів, Миколаїв – одне з найактивніших міст, де розвивається образотворче мистецтво. Багато благодійних фондів допомагають українській армії, але наразі вирішили розширити свої кордони та допомогти творчій молоді міста. Будем делать все, чтобы эти выставки проходили регулярно. Будем открывать какие-то новые имена, творческие имена в нашем городе. Поэтому не только поддерживая там армию, а еще и культурно воспитывая наших горожан. Відвідувачі довго розглядали роботи, адже кожна з представлених картин наче вбирала глядача в себе. Велику кількість деталей можна роздивлятись безкінечно. Вагомий вплив на напрям даної виставки справила культура Ближнього Сходу. Приятно удивлен увиденным. До этого, можно сказать, картины такого уровня, ну, разве что видел, как в виде обоев, я системный администратор, в виде обоев на рабочем столе. И очень интересно посмотреть вживую. Данные произведения выполнены в достаточно интересной форме. Техника, которая сочетает графику и элементы, выполненные масляными красками. Вот, техника достаточно редкая и интересная. Вот, мы впечатлены. Всі бажаючі мають можливість придбати будь-яку роботу.
Виставка діятиме до 10 червня у виставковій залі бізнес-центру на Дунаєва 4D. Юлія Анісімова, Юрій Руденко. Телевізійні новини Миколаївщини. І в продовження теми. У Миколаївській обласній бібліотеці для юнацтва в рамках бібліотечного циклу «Територія творчості» пройшла арт-толока «Холодною музикою живою, твій голос чую». Бібліотека представила глядачам вернісаж робіт Алеш Полянської. Автор – непрофесійний художник і фотограф. Вернісаж в бібліотеці – її перша персональна виставка, але ім'я Алеш Полянської відомо багатьом миколаївцям. Як відомо і прізвище Полянських у громадському житті міста. Сама майстриня говорить, що не обирає місце зйомки, знімки виходять випадкові. Я ніколи зарані нічого не ставлю, ніяких у мене поставлених натюрмортів немає, ніяких спеціально знятих портретів немає, ніяких целенаправленно снятых пейзажей нет. Ну, то есть вот я вижу, если мне это нравится, и я успеваю это снять, то это счастье. Директор обласної бібліотеки для юнацтва Наталя Ткаченко на правах господині вітала гостей і запросила до творчого спілкування. Багато теплих слів прозвучало на адресу Алли Олександрівни, її творчої життєвої позиції і долі. Вона зауважила, що життя Алеш Полянської – приклад справжньої героїчної жіночої долі, адже художниця разом із чоловіком виховала троє своїх та дев'ятеро прийомних дітей. Уже в 2000-х роках вона почала займатися творчеством. І от зараз це її перша персональна виставка. А чому вона? Ну, тому що, я не знаю, сім'я Шполянських тут для, не тільки для мене лично, а для багатьох. Особливістю цієї виставки було те, що майстриня кожного гостя приймала як свого давнього друга. Як зауважили самі гості, на жаль, таких світлих людей, як Алла Олександрівна, дуже мало. Єлизавета Сікварова, Антон Небіс, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні в Очакові відбувся чемпіонат з плавання на першість 73-го морського центру спеціального призначення Військово-морських сил України. У басейні імені відомого на весь світ плавця у стилі батерфляй Семена Бойченка зібрались представники Баштанської та Очаківської військових частин, міліціонери, спортсмени із акватлону та Баштанського клубу плавання. Сніг, дощ або засуха. Військовослужбовці повинні вміти виконувати бойові завдання за будь-яких погодних умов. Саме тому маленький дощик та низька температура не стали на заваді проведення чемпіонату. Змагання проходили у три етапи – заплив по воді, під водою та боротьба акватлон. Остання, до речі, викликала в учасників найбільше захоплення. Один із тих, хто вперше почув про цей вид спорту саме на чемпіонаті – голова Баштанської райдержадміністрації Олег Сидорика. Учасник антитерористичної операції переміг плавця морського центру, хоча на камеру зізнався, що панікував. Я цим ніколи не займався, сьогодні вперше. Я взагалі узнав, що таке акваклон. Тому дуже мені сподобалось, треба цей вид спорту розвивати. І мій син сьогодні буде теж приймати участь в цьому. Але я вперше сьогодні цей вид спорту попробував на собі. Цей чемпіонат проходить в Очакові щороку і дедалі частіше у ньому бажають взяти участь представники цивільних молодіжних клубів. І хоча у далеких 90-х цей турнір засновувався як військові навчання, сьогодні організатори мають на меті інше. Такі змагання потрібні для того, що відроджується плавання на флоті, це по-перше. Відроджується пам'ять про видатних спортсменів, ну і вшановуємо пам'ять загиблих вихованців Чорноморського флоту. А ще через напружену ситуацію в Україні організатори намагаються таким чином привернути увагу волонтерів до проблем військових. Мета цих змагань, як у нас ми всі змагання присвячуємо для того, щоб ми могли зібрати якусь допомогу нашим військовослужбовцям, які є поранені, знаходяться зараз на лікуванні, щоб залучити волонтерів, залучити людей, які б могли б там допомогти по лікуванню, зібрати якісь кошти, медикаменти і з метою військово-патріотичного виховання молоді. І такі змагання мають сенс. Сьогодні військові тісно співпрацюють із деякими школами Очакова, завдяки чому декілька дітей у поточному році отримали спортивні звання та розряди. Денис Іванов, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.
І на завершення. Сьогодні відзначається Міжнародний день рибалки. Свято, започатковане у 1985 році Генеральною асамблеєю ООН, вже набуло широкої популярності у світі. Ідею заснування цього свята подали представники Міжнародної конференції із урегулювання та розвитку рибальства. Саме вони довели Організації Об'єднаних Націй, що понад 80% населення Землі полюбляє це заняття. Для деяких країн світу це взагалі єдина можливість заробити на життя. Рибальство з'явилось ще у часи зародження нашої цивілізації і відтоді зазнало значних змін. Троулінг, джиг, мікроджиг, збіроліно та нудлінг. Сьогодні існують сотні видів рибалки, а у деяких країнах світу це заняття навіть вважається національним видом спорту. Затяті риболови стверджують, рибалка – це єдине, заради чого можна мерзнути на льоду та знемагати від спеки, спостерігаючи за поплавком. І гарний привід для укріплення сили волі та фізичних якостей. Денис Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І це все на сьогодні. Попри негоду на вулиці, бажаю вам вдалих вихідних і гарної погоди у домівках. Бережіть себе, своїх рідних і Україну. І будьте мені здорові!